Саме так вибухають авіабомби, які скидує ворог на наші міста. Під час однієї з повітряних атак в Одеській області не здетонували дві бомби типу Фа-500 сучасного виробництва. Після усунення наслідків атаки їх знайшли рятувальники, вилучили, а потім встановленим порядком знищили у спеціально відведеному місці. В головному управлінні з надзвичайних ситуацій нагадують, що у разі виявлення вибухонебезпечних предметів варто відразу телефонувати до служб порятунку. Ми ще раз наголошуємо, якщо ви виявили вибухонебезпечні або інші підозрілі предмети, ні в якому разі не чіпайте їх, а телефонуйте до оперативних служб за номерами 101 та 102. Навіть якщо ви не впевнені, що це за предмети, в даному випадку краще перестрахуватися, адже це може вберегти комусь життя.